Лідери країн ЄС одноголосно підтримали продовження санкцій проти Росії. Таке рішення вони ухвалили на саміті в Бельгії. Нині триває другий день переговорів. Попередня дія антиросійських заборон мала завершитися у січні 2018 року. Крім цього, лідери ЄС ухвалили рішення про перехід до другого етапу перемов про Брекзит. Водночас на саміті не змогли домовитися про спільну міграційну політику. За словами канцлера Німеччини Ангели Меркель, робота над цими питаннями триватиме щонайменше до червня 2018 року. До нашого ефіру долучається Віталій Єреміця, журналіст служби Радіо Свобода. Він зараз працює у Брюсселі. Добрий вечір, Віталію. Чи складно було європейцям домовитися про ці санкції? Ну, власне, за свідченням лідерів Євросоюзу, співдружність, тобто всі 28 держав-членів, були цілком єдиними, коли йшлося про продовження санкцій щодо Росії. Насправді, це було вперше, коли ми вирішили це питання без жодних суперечок чи висунення аргументів, зазначив сьогодні голова Євроради Дональд Туск. Однак, як нам стало відомо з дипломатичних джерел, дискусії таки тривали близько години, і канцлер Німеччини Ангела Меркель, як і французький президент Макрон, зайняли жорстку позицію проти будь-якого пом'якшення санкцій щодо Росії. Меркель сказала, що це надішле Москві неправильний сигнал. Деякі лідери країн ЄС, зокрема Італія та Австрія, заявили, що санкції не можуть продовжуватися безкінечно, але інші лідери сказали, що їх відміна стала б подарунком російському президентові Путіну, який саме війшов у період, коли він готується стати президентом на наступний термін. Зрештою, попри всю незгоду і з подальшим продовженням санкцій, ці держави такі погодилися, мовляв, так, ми проти, але ми не будемо опиратися в ім'я європейської єдності. І виходячи після переговорів, Меркель сама зазначила, що консультації були дуже інтенсивними і сказала, що ЄС водночас залишається переконаний в тому, що слід домогтися результатів і в Нормандському, і в Мінському процесах. Але відсутність прогресу і стала причиною нового терміну цих санкцій. І вони вже в понеділок, вочевидь, будуть оформлені письмово, а вже в середу вони отримають зелене світло і автоматично діятимуть ще до середини 2018 року. Студія. Топ-темою зустрічі також є Брекзит. І сьогодні стало відомо, що ЄС та Велика Британія готові переходити до другої фази. Про що саме йдеться? Ну, власне, сьогоднішні результати можна назвати проривом після тривалого, виснажливого шестимісячного протистояння між Брюсселем і Лондоном. А саме нині лідери Європейського Союзу дали офіційну згоду на початок фази переговорів про вихід Британії зі складу співдружності, де вже йтиметься про те, якими будуть майбутні відносини між ЄС та британцями. Насамперед, що дозволило це зробити? Це достатній прогрес у трьох пріоритетних з точки зору Брюсселя питаннях. Це забезпечення прав європейських мігрантів у Британії. По-друге, прем'єрові Терезі Мей вдалося переконати Брюссель в тому, що Лондон виконає всі фінансові зобов'язання перед Євросоюзом і його бюджетом. І нарешті вдалося домовитися щодо статусу британського ірландсько-британського кордону після березня 2019 року, коли Британія вже не буде в складі Євросоюзу. А Дональд Туск, голова Європейської ради, при цьому каже. Послухаємо. Перехід до другого раунду переговорів щодо Брекзиту не був би можливий без єдності усіх 27 держав ЄС, важкої роботи Мішеля Барніє та конструктивних зусиль прем'єр-міністра Терези Мей. Стосовно структури майбутніх відносин, вже прийшов час готуватися до життя ЄС без Великої Британії. Заявив Туск, водночас закликаючи Лондон внести більше ясності в те, яким його... Дякую, це був Віталій Єреміця, кореспондент служби Радіо Свобода з останніми підсумками саміту ЄС.